пишуть не тільки народні депутати, але і, на щастя, громадський сектор. Моя організація «Центр протидії корупції» має на своєму рахунку щонайменше 5 ухвалених законів в Україні по антикорупційній реформі. Звичайно, це не тільки наша робота. Ми дуже багато працювали з дружніми народними депутатами. І, на щастя, такі дружні народні депутати в нас є в різних фракціях. У нас ніколи не було проблемою знайти дружніх депутатів і навіть насправді знайти дружніх міністрів в уряді, щоб подати ті чи інші закони. Значно складніше було добиватися голосування за ці закони. І тут більшою мірою нам допомагали не тільки політичні консультації в парламенті, але і вулиця. Можливо, хтось із глядачів згадає. Я щиро перепрошую, але присутність дупи з пап'є-маше під Верховною Радою в 2014 році в жовтні, коли ухвалювався пакет законів по антикорупційній реформі. Прямі акції – це також те, що нам допомагає. Допомагає дуже робота з міжнародними партнерами. І, звичайно, великий бюрократичний, нудний, але важливий шматок нашої роботи – це контроль текстів законопроєктів між першим і другим читанням. Бо перше і друге читання – це той магічний час, коли в законопроєктах з'являються різні поправки від різних депутатів, які іноді переписують законопроєкт повністю, ставлять його з ніг на голову і з білого роблять чорне. Викладачка Шевченка, людина в медицині. На жаль, це Українське законодавче лобі не є врегульованим. Відповідно, в законодавчому лобі насправді не тільки громадські організації, але й багато бізнесових лобістів, багато, на жаль, закордонних лобістів, багато навіть російських лобістів. Тому, в принципі, це поле не зле було би врегулювати законодавчо, але так, щоб не створити додаткові перешкоди для громадської діяльності. Ми зазвичай говоримо, що ми займаємося адвокацією. І різниця між лобізмом і адвокацією, в нашому, принаймні, розумінні, полягає в тому, що адвокацію ми здійснюємо відкрито, ми здійснюємо у підзвітний суспільству спосіб, ми завжди готові відкрито говорити про те, що ми просуваємо таку-то ідею спільно з такими-то людьми заради такої-то мети.